Це відпочинок, який прийнято називати пакетним туром. А це відпочинок, який прийнято називати подорожжю. За словами одного фахівця турбізнесу, різниця у цих видах відпочинку величезна. Путешествие – это увидеть. Основа – это увидеть. В туризме же часто это отдохнуть. Все думают, что великие географические открытия уже завершились. Они далеко не завершились. Сейчас как раз момент тот, когда каждый может стать великим первооткрывателем. Знайомтеся, Денис Мораро, родом з Молдови, 35 років, 15 з яких провів у туризмі і за які відвідав 55 країн. А это Дракоша. То есть это вот, эта картина мне напоминает каждый день, что такое, что ждет тебя там, неизвестное, большое, страшное, но к нему надо плыть. При цьому людина без вищої освіти, але встигла попрацювати у різноманітних сферах. Охоронцем на будівництві, агентом із продажу зубної пасти і торгових площ, гардеробником, поки не потрапив у свою головну сферу у житті. Роботи у мене багато часто, тому що де платили, де ні, треба було шукати. Поки в 19 років я не побачив красиву вивіску туризму. В туризмі я пройшов практично всі етапи, починаючи, як я сказав, від кур'єра, менеджера по продажам, приймав і сюди, і відправляв людей. Я не знаю, я не займався тільки яким-небудь там свадебним туризмом. Все остальное мені прийшлося за 15 років традиційного, звичайного туризму пройти. Пройти довелося 10 років у топ-менеджменті компанії «Туртес», тоді одного із найбільших туроператорів на ринку. Зараз це компанія «TUI International». І 10 років у топ-менеджменті своєї компанії. Около 10 років владів собственним агентством, яке займалося обслуженням корпоративних груп. Семінари, конференції, тренінги і так далі, да? Тімбілдинги. Але через нерентабельність його довелося закрити. Дуже багато моїх клієнтів: «А где ты? Что с тобой? Как там?» Или «Почему вы мне не бронировать?» Я так: «А, Денис, а что ты нам можешь предложить? Турцию опять? Египет? Грецию?» Так мы там уже были. Нам что-то подальше, поинтереснее. Нам хочется уже что-то другого. Утім, невдалий досвід у бізнесі не підштовхнув Дениса покинути сферу, а може й навпаки, допоміг йому. Где-то с 2011 года я активно начал искать, а что это другое нужно клиенту. Ведь что такое туризм? Вот турагентство пестрят вывесками. Клуб путешественников. Ты заходишь в этот клуб путешественников, спрашиваешь, а можно мне куда-нибудь, дайте мне путешествие. Тебе, да, вот Киев, Анталия, пожалуйста, это тоже путешествие. Я не понимал разницы до одного момента, который случился там в моей жизни в 2013 году. Именно ради этого стоит ездить сюда. Вот я сейчас понял, почему я приехал. Я понял, зачем мы сюда приехали. Вот ради вот этого, ради них. Вот это была самая большая, пиковая, фундаментальная часть нашей экспедиции. Это и есть отличие всего от обычных, простых туров. Это путешествие, это погружение. Это то счастье, которое я мог дать. А теперь, лук, это камера, да. А після приїзду, окрилений знахідкою, Денис вирішив не зволікати і поділитися нею з іншими. Я подумав, що, а чому б не створити місце, де зібрати, з однієї сторони, тих, хто говорять, що я вмію добре організовувати путешествия, я готов вам показати свої авторські, інтересніші програми, а з іншої сторони, тих, хто іщуть уже не просто койку, а щось більш інтересне. Так було створено проект MyNext Travel – туристичний веб-портал, який за задумом Дениса був покликаний повернути подорожам їх первісну сутність – відкриттів, експедицій і нових вражень. Є таке поняття у нас, як Global Travel Village. Тобто, якщо ми зайдемо на будь-які сервіси туристичні, или на сайты ведущих туроператоров, мы увидим практически одни и те же названия мест. Там для более богатых и избранных Мальдивы, Бали, у людей в подсознании практически одни и те же места. Нью-Йорк, Рим, Париж, Амстердам, я не знаю, Анталия, Шарм-эль-Шейх. Ощущение, что за пределами этого всего ничего не существует. То есть, если ты хочешь попасть куда-нибудь в Непал, хочешь посмотреть, как крокодилы на Уганде там уживаются с бегемотами, или как тают ледники Порта-Морена, или же чем отличается Исландия от Шпицбергена. И вот в этом ключевое отличие. Наша география намного обширнее этого всего. Практически в каждой точке мира у нас есть какой-то путешественник, который может сюда отвезти. Перед тем, как ты хочешь куда-то поехать, заходишь на наш сайт, по своим интересам выбираешь себе любую поездку, ну, например, не знаю, Гватемала, да? Ты видишь программу, ты видишь, кто делает эту поездочку, вот описание эксперта. Если тебе есть вопросы, ты связываешься прямо вот здесь с экспертом, ты с ним прямо вот здесь у нас на сайте делаешь это. Либо же, если все понятно, ты бронируешь.
Разом із Денисом в Індонезії був і Аркадій Смірнов, колись топ-менеджер декількох великих міжнародних компаній, який допоміг Денису сформулювати концепцію My Next Travel. Да, здорово. Ну що, як там в Камбоджі? Камбоджищині? Ну, в Камбоджатині, я би сказав. Вот, стоит эта гостиница $35 в сутки, 4 звезды. Непакетные путешествия – это, собственно, огромная степень свободы от того, что, в том, что ты делаешь. Пакет, ну чего я буду рассказывать? Про пакеты все знают. Вылет чартера в 4 утра, вокруг сопливые невыспавшиеся дети. Трансфер, завтрак, обед, ужин, анимация, быстро обгорели на солнце, набухались, дети простудились под кондиционером, вернулись назад. И по большому счету пакетные путешествия, они, собственно, такие и есть. Аркадій давно закинув топ-менеджмент, офіси і бріфи, промінявши це на організацію подорожей, будинки з солом'яними стріхами та фотознімки. Аркадій Смірнов. Путешественник, фотограф, кулинар, бабский угодник. Вежливый человек. Наверное, около стран 80, ну да, я как-то проколесил. Тепер Аркадій – один із 500 експертів My Next Travel, який допомагає не лише організовувати подорожі, але й ламає стереотипи і позбавляє від страхів. Как бы людей, которые, вот они вроде хотят, поскольку для них это неизвестно, они этого боятся и, собственно, не делают. Я приведу вот не просто гипотетический пример, а абсолютно живой, настоящий. Вот сейчас собралась моя еще однокурсница, с которой мы дружим уже больше 30 лет. Знайомтеся, Ірина Малиновська, 49 років, філолог. Желание ощущений каких-то новых эмоций, новых впечатлений, желание увидеть мир, не такой, каким я живу. Ира мне сказала: слушай, я так хочу куда-то поехать не на Доминикану или не на Сейшелы, что я боюсь. Возьми меня куда-то с собой. Я просто ощущаю себя как неким сосудом, который вот должен быть наполнен. Она уже все организовала, молодец, вот прямо молодец. И вот на 10 числа мы с ней встречаемся в Каликуте, в самой трэшовой дыре Индии. Я абсолютно не знаю, куда я поеду и что я там буду делать и что я там увижу. Аркадий сказал, 2 недели хватит вполне, чтобы скрутилась голова и отвалилась. А якщо Ірині сподобається, перед нею величезний інший світ. За даними пошукових запитів у Google, у 2016 році найпопулярнішими напрямками для українців стали Туреччина, Карпати, Болгарія, Бердянськ, Одеса, Затока, Кирилівка, Єгипет, Азовське море, Грузія. Відзначимо, що 6 із 10 туристичних напрямків знаходяться в Україні. При всьому уваженні к туристичному бізнесу, ну я якраз зараз і создаю проект, який я вважаю, что будет следующим уровнем развития глобального туризма. Але як це зазвичай буває, відкриття підприємця розділили не усі клієнти. Девушки, здравствуйте, можно один маленький вопросик? Самое тяжелое сейчас, через 3 года, сколько мы этим занимаемся, теперь я понимаю, что людям надо очень долго будет объяснять разницу между туризмом и путешествиями. И Денис намагається робити це різними способами. Поездка в Египет. С чем у вас ассоциируется? Релакс, 5 звезд. Пирамиды. Пирамиды. Да. Поехали завтра в Кот-д'Ивуар. Что у вас еще возникает? Где это находится, на каком континенте? Это теплая страна или это холодная страна? Или это... То есть вообще не понимаете, что это? Да. Спасибо. В Танзанию. Какое первое? Вот? Ну, я бы отказался. А почему? Очень хорошо. Почему? Ну, потому что страна далекая, скажем так. Там, я не знаю, есть ли там специальные туристические места. Поездка в Египет, отдых в Египте. Какие ассоциации в первую очередь? Вам понятен сам процесс вот этой вот поездки? Что там будет? Да, что там будет? Отдых. Просто отдых. Да. А если бы вам предложили Аргентину или Уругвай? Или это там... уже путешествие, это уже новое открытие. Вас это пугает? Нет. Это интересно, да? Да. Из 10 человек, которых мы встретили на улице, только одна девушка примерно сделала разницу между туризмом и путешествием, которое стало как бы интересно и то, и другое, да? То есть остальных вопросы непонимания – это номер один. Чи зможе Денис донести суть свого проекту до клиента, почати заробляти и змінити туристичний ринок? Здравствуйте, можно вопросик один? Понятно.
Юль, привет. Привет. Слушай, давно тебя не видел. Ты разлеталась лучше, чем я. Добрый вечер, Киев. Это Европа Плюс, это программа «Путешествуй иначе». Меня зовут Денис Мараро, и, как обычно, по вторникам напротив меня сидит человек, который только что вернулся откуда-то, за 3-9 земель, и он себя гордо называет путешественником. Андрей. Андрей Нарыжный, который посетил 100... Сколько, Андрей, стран? 107. Експерти – це, власне, ті організатори подорожей, разом з якими ви будете відшуковувати заховані в джунглях Амазонки гнізда фламінго або яйця страусів ему у Сахарі, спостерігати за міграціями крокодилів в Буркіна-Фасо, ходити на Кіліманджаро по-пластунськи. Одночасно вони – ваші пожежники, лікарі і полісмени, прокладачі нових маршрутів, люди-швейцарські ножі. І це перебільшення лише частково. Ми зробили такий авторський маршрут, буквально на днях запустили. Это Фарерские острова, очень маленькие, но очень гордые, очень интересные острова, Исландия и Гренландия. Розглянемо, як влаштований туристичний ринок. Ринок складається із туроператорів і турагентів. Туроператор вигадує маршрут, знаходить для нього оптимальне повітряне та наземне транспортне сполучення, підшукує відповідні готелі, знаходить гідів, і з цього формується сам тур, його програма і назва. І, звичайно, встановлює свою вартість. Після чого туроператор виходить із цим туром на ринок, продаючи його через сотні, тисячі і десятки тисяч торгових точок турагентства. Точки, які ніколи не створюють свій продукт, але завжди перепродають його, мають комісію від туроператора. Це Андрій Демура, друг Дениса і в минулому партнер із туріндустрії. У 2000 році також, як і Денис, розпочав свою туристичну кар'єру з кур'єра, а через 8 років відкрив власне турагентство. Наша компанія стала успішною, можна сказати, з першого місяця роботи. Це завдяки нашим співробітникам. І продаж знайомого українському туристу продукту. Здебільшого продаються масові напрямки. Це Туреччина, Єгипет, Туніс, Болгарія, Чорногорія, Хорватія, Іспанія. Незважаючи на те, що ці напрямки займають провідні позиції на ринку вже близько 15 років, туристи продовжують їздити у ті самі країни. В чому ж їх популярність? Загально, якщо взяти, то це гарне співвідношення ціни і якості. Тобто за доволі помірні гроші турист може отримати продукт, який буде відповідати його уявленню, представленню про відпочинок. Найчастіше туроператори не продають тури приватним особам, тому туристи змушені переплачувати за продукт. Кожне турагентство отримує стандартну комісію від оператора, найчастіше це 7%. Деякі інші агентства, у залежності від обсягів продажів і лояльності, можуть отримувати від 10% і вище. Наприклад, ціна туроператора за тур до Єгипту становить $800 за двох. Турагентство, вже маючи свою гарантовану комісію в 10%, може підняти цю ціну до будь-якої позначки. Успішно працює туристичне агентство «Сузір'я туризму», яке більше спеціалізується не на масових напрямках, а на так званих індивідуальних турах. Каждый месяц по-разному, в среднем в последнее время это может быть порядка где-то 4-5 тысяч долларов, я считаю. Плюс-минус можно выйти на чистую прибыль. Індивідуальні тури формуються під одного або декількох туристів зі створенням особливого маршруту та більш високим сервісом. Це той випадок, коли якість важливіша за кількість. Продаж у мене лично в середньому десь до 15 турів я можу в місяць зробити. Нужно, наверное, ще делать акцент на тому, що це може бути 15 Турцій Єгиптів, а може бути, допустим, Штати, Сингапур плюс Балі, це може бути Австрія, хороша, дорога. Ну і на цьому ви можете зіграти, можете на одній заявці 2000 прибути. Але навіть індивідуальні тури, на думку Дениса, ніколи не зрівняються із подорожами, які пропонують його організатори. Тому що, коли ти попадаєш на місце, ти вже не залежиш від оператора, який тебе виставив стул. Вот сказав, от ми тебе відвезем туди, і це буде стоїти, условно говоря, там, $30 ця екскурсія. А коли попадаєш на місце, оказується, що ця екскурсія, там, не знаю, тук-тук, ти береш і їдеш туди за $5. Смисл в чому? Що більшість експертів, вони по-любому самі путешествують. От він йде по маршруту, у нього в машині 3 місця є. І він що сам поїде на цій машині по цьому маршруту, що він візьме 3 людини з собою і він розділить стоїмость машини на ось цих людей. Більшість експертів – це не ті, хто заробляє на цьому. Вони закладають свої розходи, і їм цікаво кого-то з собою позвати. И вот за счет этого и получается, что многие цены на такие путешествия агентства никогда не смогут предоставить. Мы решили проверить, насколько відрізняються цены на схожий запит у эксперта Mynex Travel и в турагенции. Здравствуйте. По поводу отдыха. Да, я не просто отдыха, я хотела бы путешествие какое-то увлекательное. Thank you.
За рік промоції свого продукту Денис зіткнувся з його нерозумінням або зовсім непотрібністю, при тому, що на рекламу були виділені солідні інвестиції. Відгуку від аудиторії не було. Окей, скажем так, не в идеале. Есть в нашей бизнес-модели сейчас, мы должны отправлять около 100 бронировок в месяц. И это еще дитя, которое только тебе будет есть и есть и есть. Это еще не бизнес, это стартап в чистой воды. Но с учетом всех зарплат, разработок и так дальше. То есть много было сделано ошибок, но из этого мы хотим сделать выводы и идти дальше. То есть уже почти за 3 года было потрачено практически 300 тысяч долларов. Шпіцберген – північна екзотика архіпелагу приваблює не тільки дослідників та альпіністів. Уже 10 років Роман Станик возить сюди групи туристів із Польщі та Чехії, які бажають опинитись на краю світу. Тут друга красота така, яка може приїжджати сюди і обратно, і завжди знайдеш щось друге. Шпіцберген розташований на території Норвегії, недалеко від Північного полюсу. Один з пунктів на острові, куди приїжджають туристи – це місто-привид Піраміда. Колись тут кипіло життя, але зараз на острові влітку мешкає всього 8 людей. Мандрівників сюди притягує незаймана природа. Тут легко можна зустріти тюленя або лося. Але без зброї ходити не радять. Місто знаходиться на ведмежій тропі. Робота журналістом в Арктиці стала для Романа приводом розпочати власний бізнес. У 2011 році він відкрив у Польщі агентство, яке займається організацією нестандартних подорожей. Трекінг віддаленими селищами Бірми, екстремальні походи іранськими пустелями, каякінг у Камбоджі. Або експедиції у високі широти Африки вже стали звичною справою для бізнесмена. Екзотичні подорожі – задоволення не з дешевих. Перельоти, специфічний транспорт, сама організація цих подорожей – дуже складний процес. Цільова аудиторія – переважно мандрівники середнього віку, добре фінансово забезпечені. Тури у Романа зарезервовані на рік уперед. Тепер для реклами продукту Денис має намір використовувати найважчу артилерію – VR-технології, онлайн і стріми. И весь процесс, вот, например, если мы хотим Индонезию, будет, например, выглядеть вот таким вот образом, вот то, что, над чем мы работаем, да? Дать возможность не только посмотреть описание, но увидеть своими глазами, что тебя ждет в этом путешествии, а здесь интерактивно увидеть, как-то это будет происходить. Самолет взлетает, оно тебе показывает, где что, когда происходит, как это. Дальше ты пересаживаешься на мотоцикл. Здесь твои друзья, кто будет в эти даты. Вместо перед тем, как куда-то поехать, можно будет вживую посмотреть, как это происходит. Усе це робиться для максимального занурення у продукт. Вот видите, вот кнопочка онлайн. Я могу просто зайти, там Япония, например, я зашел и вижу, что человек находится прямо сейчас вот там. Я вижу, там он будет включать прямую трансляцию оттуда из Японии и так дальше. Я могу еще ему написать, а подсними мне Фудзияму или еще что-нибудь. То есть я смогу просто увидеть своими глазами. То есть туризм в большинстве своем – это продажа прошлого опыта. Приходишь в турагентство, первый вопрос, который задавали любой клиент – а вы там были, вы там видели? Мы будем аккумулировать сейчас множество контента для того, чтобы этот контент был интерактивен, чтобы вы могли увидеть не только онлайн, но и наши интерактивные маршруты, то, что я вам показываю. Вот по сути мы хотим дать вам возможность прогуляться по вашему будущему путешествию. Ага. Ну это вот азиатский мегаполис, как ПДД в азиатском мегаполисе. Вот это то, что мы называем путешествие иначе. Тепер, щоб створити цю серію відеоконтенту, необхідно знайти мандрівників, які готові не лише відпочивати в своїй подорожі, але й знімати про це відео. Для того, щоб це створити, необхідні ресурси, великі ресурси. Тобто річ не о десятках тисяч доларів, а сотні тисяч доларів. Да? Їх знайти можна в спеціалізованих. Для цього існує ціла індустрія венчурних фондів і так далі. Зараз Денис для обговорення цієї ідеї їде на зустрічі з людиною, яка відзняла для Mynex Travel першу відеоісторію, яка і стала основою нової концепції. Ну, в даному випадку Андрій, один із наших клієнтів, який как бы, вот, їздив в Непал, ми просили його знімати историю. Андрей допомагатиме у розробці цієї ідеї. Ну, с моей стороны, какие-то сейчас советы вам просто даю по этому поводу, из того, что знаю. Если к этому придем, то, может, я ему помогу сделать какую-то первую сборку эту для мобилочки, вот именно путешествия. Створення відеоконтенту та його розповсюдження на сайті вимагає захисту авторських прав, тому Денису слід рахувати і цей юридичний момент. У меня будет очень много контента. Часть контента – это будет то, что мы будем производить, часть будет контент, который нам будет давать очень много экспертов. То есть, понимаешь, да? То есть у меня будет есть то, что мы отснимем, смонтируем там, видео и фото, а некоторые будут выкладывать сами пользователи.
Что из этого, вот как защитить этот контент, мне стоит вопрос. Его, во-первых, будут раскидывать и брать? Это факт, что будут брать. И авторское право возникает с момента создания, действует всю жизнь автора и 70 лет после его смерти и передается по наследству. И территория действия – это авторское право на территории всего мира и космического пространства. Ты контролируешь название своего проекта, и никто в любой точке мира не имеет права его использовать. Но для этого нужно сделать две процедуры. Первая – зарегистрировать торговую марку на территории Украины. Вторая – зарегистрировать авторское право на графическое изображение твоего проекта в агентстве с авторских смежных прав. Тем часом Ирине надійшла відповідь із турагентства. Стоимость здесь получается, это проживание в Хилтоне 2235 долларов. Все паспорт есть? Да, паспорт, билеты. Спочатку запуску ідеї минуло 3 роки, а Денис разом із MyNex Travel знаходиться в парадоксальному, але звичному для стартапів стані. Ідей повно, а інвестицій на них недостатньо. Тому Денис змушений шукати гроші по всьому світу. Мільйон раз я хотів все бросити. І зараз теж у мене посещають подобні мислі. Більшість людей просто не розуміють даний продукт. Будемо чуть-чуть міняти модель. Ризики, розвороти моделей, побоювання, бажання все покинути – це невід'ємна сторона бізнесу. Інша – світліша. Ось приклад. У березні 2016 року у міжнародному конкурсі «Сідстарт Саміт 2016», на якому обирали найкращий туристичний стартап, перемогу здобув український проєкт «Trip My Dream». Головний приз – інвестиції на суму до 500 тисяч доларів. Я сооснователь компанії «Trip My Dream», компанія, яка робить самостійних путешественників щасливими. Делает очень быстро. Помогает им экономить деньги, свое время, открывать для себя весь мир. Trip My Dream, як і MyNex Travel, це не турагентство, це сайт-агрегатор, який миттєво збирає за запитом туриста усю інформацію на туристичному ринку про перельоти і проживання, позбавляючи його від необхідності переглядати десятки різних сайтів. Але, на відміну від MyNex Travel, це агрегатор усе тих же турів, а не подорожей. Ми изучили множество отчетів, поняли, що на поверхності є одна велика проблема. Люди тратять множество времени, посещая множество веб-сайтів, щоб знайти місце, куди им поехать выгодно. Да? И мы поняли, что эта проблема же и наша. И нас больше 60% всех путешественников. Объем рынка, знаете, в тревеле какой? Порядка 2 триллионов долларов в год. Примітно, що Андрій, як і Денис, також почав працювати у 14, встигнувши попрацювати і сторожем, і топ-менеджером. Разом з розробником Тарасом Поліщуком вони запустили стартап, який підірвав професійний і споживацький ринки. Я продав свою квартиру, проінвестував гроші. В общій складності ми своїх грошей, своїх, сімейних і так далі, проінвестували около 400 тисяч доларів. В общей сложности на весь продукт. Но мы не просто какой-то магазинчик либо интернет-магазин. Мы делаем технологическое сложное решение. Решение, которое будет в будущем интересно компании, такой как Google, да, і всім остальним мировим лідерам. Траплялися у Trip My Dream і знайомі Денису неприємні моменти. У нас були кризиси, багато кризисів, безумно. Ежедневні кризиси, глибокі кризиси, кризиси продукту, кризиси ідеї, кризис команди. А далі була перемога. Ми знайшли в собі сили знайти спільне, об'єднатися і йти далі. Побажаємо Денису успіху в його бізнесі. Будемо сподіватися, що незабаром у світі дізнаються про інший український туристичний проект. Через якийсь час ми повернемось до Дениса та MyNex Travel і обов'язково розповімо, як справи з відеотрансляціями, кікстартером і взагалі стан справ у його бізнесі. Також розповімо, як відбулася для Ірини її перша подорож до Індії і чи виправдала її очікування.